Мене звати Богдан, це Аліса, це Каріна. Ми почнемо з такої іншої послідовності, тобто я дам мікрофон Каріні, потім Алісі, а потім віддадуть мікрофон мені. Добре. Да. Всім добрий вечір. Давайте Что, это на самом деле второй раз, когда мы презентуем эту книгу, и, если честно, в голове все равно как-то с трудом укладывается та мысль, что это финал, и мы живы, потому что очень много сил, энергии, эмоций, любви вложено в этот проект. И я понимаю, что только благодаря вам и то, что вы здесь присутствуете, где ваш интерес, комментарии в Фейсбуке, многочисленные просьбы сохранить экземпляр для них, пожалуйста, пожалуйста, как получить. Только это дает стимул и осознание того, что это все не зря, и наслаждение от результата, к которому мы пришли. Потому что по факту это первое издание, под обложкой которой собрана информация о процессах художественных, об истории украинского современного искусства за такой большой период времени, со времен авангарда до наших дней, до второй половины 2019 года. Это первое издание, которое так системно описывает огромный пласт истории. И я не устану восхищаться и признаваться в любви Алисе, потому что я на самом деле всегда с особой любовью относилась к умным женщинам. Алиса — это пример не только интеллекта, чувства юмора и знаний, но и очень классный друг. Я очень счастлива, что в этом проекте мы с ней вместе. И люблю ее не только как профессионала, но и как человека. Якщо би хто задумався, Каріна — продюсер проекту, а не сімейний член. Да, да, да. И честно признаться, когда я согласилась и подписалась под этот проект, под продюсирование и реализацию, я еще не осознавала, в какую авантюру я попаду и с чем придется нам столкнуться на пути реализации этого проекта, потому что издание книги подобного формата – это очень сложный, трудоемкий процесс, а по факту у нас было катастрофически мало времени на ее реализацию. Этой весной мы выиграли грант, благодаря которому, собственно, и издали эту книгу, благодаря поддержке Украинского культурного фонда. И все эти страшные истории про бюрократические процессы, они правдивы, но это очень крутая возможность реализовать идеи в культурной сфере, поэтому если у вас есть какие-то инициативы, вы можете смело подавать заявки, они сейчас открыли как раз новые грантовые программы. Этот проект реализован при трехстороннем партнерстве, где инициатором и координатором проекта выступил благотворительный фонд Zenka Foundation, во главе которого стоит Zenka Aftanasyev. Это коллекционер и меценат. И главной целью этого фонда является развитие украинского современного искусства как на территории страны, так и за ее пределами. Мы вместе с ним этим летом реализовали еще один международный проект, и у нас, собственно, синхронизировались все эти процессы. Это была выставка украинского современного искусства, которую мы открыли вместе с Украинским институтом в рамках года украинской культуры в Австрии. Поэтому вы можете себе только представить, с каким вообще пластом работы нам пришлось столкнуться. Я думаю, по праву наш дуэт можно назвать проактивным. Дуэт года. Если бы была такая номинация, я уверена, мы бы ее приняли. Эта книга будет издана на украинском и французском языке, где украинским издателем выступила типография «Артхаз». Собственно, это один из лидеров в издательском поле отечественном. И тешит и греет душу тот факт, что книга будет издана также на французском языке. Мы сейчас готовимся к презентации в Париже. И осознание, что грядет презентация такого издания во Франции, безусловно, радует, потому что это будет уникальное мероприятие впервые, когда история украинского современного искусства будет освещена в Париже, где, к сожалению, до этого времени мало кто знал о художественных практиках украинского современного искусства. И там вообще в сумасшедших каких-то борьбе с дедлайнами, задачами и сроками радовали звонки издателей и переводчиков, когда они набирали и благодарили и восхваляли текст.
Это правда, да. Вот, поэтому я на самом деле даже не сомневаюсь, что этот проект будет такой отправной точкой для будущих каких-то коллабораций вместе с французским издательством. Они очень заинтересованы, и я думаю, что у нас все получится. В декабре будет первая презентация, в январе будет еще одна, поэтому у нас впереди еще очень много работы. Что еще хотела сказать, что в рамках этого проекта у нас запланировано создание, ну он уже, собственно, создан, это онлайн-ресурс, на котором постепенно будет переноситься контент книги, также будут опубликованы статьи, архивные материалы, статьи Алисы Ложкиных, ведущих кураторов, художников, видео. Поэтому в нашей стране станет еще на одно медиа, освещающее культурные процессы, современное искусство и его историю больше. Этот проект, еще раз сакцентируем, был на самом деле очень сложным, трудоемким. И как и в любой другой сфере, справиться со всеми сложностями нам помогла, наверное, любовь к искусству, страсть к этому делу. И есть такая фраза, что «найди дело по душе, и ты никогда не будешь работать». Так вот, это неправда. Ты будешь работать еще больше днем и ночью, 24/7, и мучаясь от бессонницы, ты будешь считать не овец, а количество неподписанных документов, а какие задачи тебе нужно сделать еще на следующий день. У нас был потрясающий бильд-редактор Максим Белоусов. Это даже больше, чем бильд-редактор. Это больше походило на какую-то, не знаю, детективную историю, потому что иногда поиски владельцев авторских прав превращались в какие-то расследования по ниточкам, по связям, у кого есть какие контакты или как нам получить эту репродукцию. И сейчас, вспоминая весь этот процесс, хочу поблагодарить все институции, галеристов, музейщиков, всех, кто способствовал и помогал, и предоставлял репродукции. Это такая коллективная получилась работа. За дизайн-концепт отвечала Алена Соломадина, версткой занимались Сергей Кидыняк, спасибо ему большое, вместе с Ульяной Быченковой. Это, правда, герой, просто герой, потому что такой скорости работы я давно не встречала. И в следующих каких-то издательских проектах я знаю, к кому обращаться. Не уверена, конечно, что они захотят с нами работать. Но думаю, что должно пройти время. Вот. Я думаю, что они так же, как и мы, осознают, что эта книга на самом деле знаковая как для украинской культуры, так и тех, кто занимается ее исследованием. И я уверена, что она станет настольной для нескольких поколений искусствоведов и адептов искусства. Я... Я очень рада, что есть интерес. Я очень жду отзывов и комментариев после прочтения. Это та книга, которой так сильно не хватало нам всем и лично мне. И еще раз спасибо большое, Алиса, что ты все-таки это сделала. Это колоссальный, просто колоссальный титанический труд. У нас в процессе реализации на самом деле объем книги увеличился где-то на 30-35%, там порядка 400 репродукций, и пришлось держать оборону перед редакторами и корректорами, которые просили меня повлиять на Алису и все-таки остановить и прийти к какому-то финальному вообще решению количества страниц. Но я категорически просто отказывалась это делать, потому что одно осознание, сколько стоило труда и сил, анализа, написания такой книги, мне хотелось, чтобы Алиса ее реализовала именно так, как она себе ее запланировала. И я очень надеюсь, что у нас это получилось. Дякую. Перед тим, як надам слово Алісі, я хочу нагадати, що загалом, хоча Україна – велика країна, в нас немає багато історико-мистецьких
кафедр чи інституцій. Тобто Львівська кафедра історії мистецтва була відкрита в 90-х роках. Мені важко сказати про Харків чи Одесу, але основним центром, так званого дослідницьким центром, так, весь час був Київ. І звичайно, що такі фундаментальні речі, як там Українська радянська енциклопедія чи історія міст і сіл України, як і шеститомна історія мистецтва України, видавалися в Києві. Це, ну, все було під контролем, все було десь в якійсь формі приєднано до Академії наук. І основна кафедра, яка займалася історією мистецтва, це була кафедра київська. Відповідно, звідси особливі фокуси. Я думаю, це був один з челенджів, який стояв перед Алісою, тому що остання велика історія мистецтва України, шеститомна, була написана, в принципі, колективом авторів. І багато речей, які там були написані, були або вкрадені, або переписані з авторів, яких репресували, або вбили в тій чи іншій формі. Це були такі переконструйовані. Але що важливо, шеститомна історія українського мистецтва сконструювала базовий перший наратив українського мистецтва, історії українського мистецтва. Я пам'ятаю, що мій завкафедрою покійний Запаско казав, що коли вони представляли цю книгу російським колегам, вони абсолютно не приймали, що в Україні є історія мистецтва. Тобто це ви не розумієте, наскільки це був великий крок і велика дія, це видання шеститомної історії мистецтва. Тому, я думаю, багато було питань до Аліси і буде, чому вона сама це зробила, а не 20 людей зібрала. Але вона про це скаже пізніше. Я хотів сказати ще, що Аліса є і журналісткою, і кураторкою. Зараз вона виступає більше в ролі незалежної кураторки. Вона тривалий час була головним редактором одного з небагатьох видань, які займалися мистецтвом в Україні, Art Ukraine. А також вона була заступницею директорки мистецького арсеналу в Україні. Тобто вона була в самому серці як і країни, так і дій, які відбувалися. До цього вона працювала з галереєю Гельман, з такими відомими галеристами і митцями, як Олександр Ройбо та багатьма іншими. І відповідно знання її не взяті просто з книжок, а дуже часто з реальної практики. І я тут передаю слово Алісі, щоб вона могла розказати в тобі такий мікрофон, як це все відбувалося. Дякую. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Ми насправді трошки переживали, тому що у нас такий графік презентації дуже скупчений, і ми не завжди мали можливість так відповідну агресивну, так би мовити, піар-кампанію розгорнути. І для мене дуже велика честь, що ця презентація відбувається саме у Львові. І я хочу наголосити, що насправді ми вирішили спершу зробити такий крок, для мене дуже важливий, до децентралізації, власне кажучи, от всіх цих процесів, які в нас відбуваються культурних в Україні, тому що зазвичай презентації мисляться таким чином: ти робиш щось у Києві, а потім десь кудись їдеш, так би мовити, як це кажуть, в регіони. Мені здається, це абсолютно якась така хибна позиція. І якщо в нас все починатиметься і закінчуватиметься лише в Києві, раніше починатиметься в Києві, а закінчуватиметься десь інде, це не є конструктивна система. Тема функціонування циркуляції культури, якогось обміну інформації і так далі. Тому для нас було дуже важливо, що ми розпочали презентації цієї книжки, яка, як ви вже зрозуміли з виступів моїх колег, була для нас непересічним проєктом. Дуже важливо було почати не з Києва. І, власне кажучи, ми почали з Одеси, чесно вам сказати, ну, лише з сентиментальних, власне кажучи, якихось міркувань, тому що я колись дуже-дуже давно починала роботу в сфері сучасного мистецтва, співпрацюючи з нинішнім директором Одеського художнього музею Олександром Анатолійовичем, тепер вже Ройтбердом. І мені дуже хотілося, власне кажучи, якось, ну, це смаркувати, власне, всю цю історію і мою книжку презентувати спершу там, де все починалося. Це починалося не в Одесі, але починалося принаймні з нинішнім директором цього музею. І для мене дуже важливо було продовжити у Львові, продовжити у місті, яке
займає дуже велику частину і мого дослідження, і, власне кажучи, є одним з головних центрів розвитку не лише сучасного мистецтва, а взагалі української культури. І тому я дуже рада, що ми з вами сьогодні тут зібралися, а вже завтра у нас, власне кажучи, київська прем'єра. Так що все. Ви можете тільки представити, який там зараз твориться ажіотаж. Насправді, так. Я не знаю, наскільки там ажіотаж, але я можу сказати лише одне. Я не хочу, я більше за все боюся якихось аж занадто великих очікувань і якихось оцих фундаментальних, таких монументальних слів, типу історія з великої літери І, тому що ми звикли з радянських часів, що має бути в нас якась така велика одна книжка, написана бажано десь за участі співробітників КДБ, якимось колективом бажано, щоб це було, тому що чим більше авторів, тим легше від відповідальності втікти. Бажано великим колективом, бажано так консультуючись з відповідними органами, і така велика переконлива історія, де потім всі інші фахівці зможуть з нею звірятися, як там з якимось таким науковим комунізмом, і відповідно знати позицію партії щодо тих чи інших феноменів. Я хочу одразу наголосити, не очікуйте, це не те. Це абсолютно мій специфічний, дуже вузький і індивідуальний погляд на ті процеси, які відбувалися в українському мистецтві протягом там достатньо великого проміжку часу. Тому, відповідно, таке видання, воно не може включати все. Це не телефонна книга, ви там не знайдете багатьох імен, які там, можливо, мали би бути. Можливо, це не є однозначно повне переклад, перелік всіх феноменів, які відбувалися в нашому мистецтві і так далі. Це, власне кажучи, нарис. Нарис і спроба окреслити певну ситуацію не лише як розрізнені якісь всплески, якісь серію якихось розрізнених явищ, а як школу, як традицію, як якусь послідовність феноменів, до яких ми можемо звертатися в першу чергу по натхнення. Тому що в мистецтві дуже важливо мати якусь панораму явища, з якими ми якось емоційно зв'язані. І мені було дуже важливо це окреслити. От, власне кажучи, це я хотіла дуже наголосити. Друге, ми заговорили про вдохновення. Я вспомнила забавну історію про бухгалтерию, с которой я никогда не встречалась лично, и весь документооборот он нашел по телефонному звонку, но благодаря Веку Медиа через интернет. И они, проверяя все договора и видя дедлайны, могли перезванивать: Карина, ну вы успеваете, как там сейчас проходят все процессы? Ну мы же ждем выпуска книги, поэтому, Алиса, фанатов твоих становится больше, и мы расширяем количество людей, заинтересованных в искусстве. Поэтому мой папа уже начал читать эту книгу, поэтому все, работает. Я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що ця книжка стане не останнім, і першим і останнім, як ми любимо казати, вперше в Україні. Ми завжди так жартували в мистецькому арсеналі, коли у нас якісь відбувалися великі проекти, у нас завжди було таке бажання написати в прес-релізі: вперше в Україні відбувається там те-то. Вперше в Україні відбувається. Ну, я сподіваюся, що не в останнє, і я сподіваюся, що це стане лише якимось поштовхом для надальших досліджень, для надальших розмірковувань на певну тему. Я завжди кажу, для мене це був дуже великий виклик, тому що, власне кажучи, я спочатку хотіла вже дуже багато років тому, десь понад 10, мабуть, я хотіла написати книжку, так би мовити, конвенційно про історію сучасного українського мистецтва. Сучасного в сенсі останніх, мабуть, там 20-30-40 років, тобто і цим обмежитися. Колись ми з моїм колегою, куратором і арт-критиком Олександром Соловйовим навіть видали серію журнальних публікацій, яка називалася Point Zero, про, власне кажучи, феномени 1990-х-2000-х, але з фокусом більш на київську ситуацію, тому що її мій колега на той момент більше знав.
знав, а я ще знаходилася в тій фазі, коли мені треба було більше вчитися, ніж висловлювати власні якісь позиції. З того часу пройшло вже понад 10 років, і я все сподівалася, що цю ініціативу хтось візьме на себе і все щось закрутиться. Но в якийсь момент я усвідомила, що в принципі нічого після цього, так помовити, такого загальнючого і не було зроблено. І в якийсь момент мені запропонували французьке видавництво, з яким ми випадково познайомилися. Власне кажучи, це починалося з такої фрази: давай напишемо щось про українське мистецтво. Давай видаватимемо щось про українське мистецтво. Ми думали про невеличку брошуру, і так, власне кажучи, зародилася ідея вже знову повернутися до цієї книжки, але вже з абсолютно іншою оптикою. Тобто ця книжка, власне кажучи, переродилася у форматі, задумана як такий дуже дуже умовний, дуже коротка дорожня карта для людей, які не знають, чим є українське мистецтво, щоб просто окреслити його як феномен. В принципі, від початку я думала, що може це буде лише навіть французькою мовою видання, і в Україні ми навіть, може, і не будемо щось робити. В процесі, коли я почала займатися цим проєктом, по-перше, я зрозуміла, що це абсолютний абсурд робити його виключно для закордонної аудиторії і не видавати щось подібне в Україні, тому що в Україні так само існує певний брак інформації на цю тему. А водночас, власне кажучи, розрісся і сам проєкт, як казала Каріна, але він розрісся, це на 30% він розрісся вже от останні кілька місяців, а, власне кажучи, від самого початку він вже, я вже не знаю, наскільки там відсотків збільшився. Но суть в тому, що насправді я задалася питанням, по-перше, з чого починати, тому що дуже багато на цю тему існує дискусій, і всі вони, ну, всі позиції, в принципі, слушні, і можна було піти будь-яким з цих шляхів. Тобто є така позиція, що якщо ми говоримо про сучасне українське мистецтво, давайте обмежуватися феноменами часів незалежності. Що, в принципі, доволі раціонально, але коли ми намагаємося загнати історію українського мистецтва в рамки політичної історії, ми стикаємося з ситуацією, коли вони не співпадають дуже часто. Тому що феномени мистецькі, вони, власне кажучи, що не мене дуже цікавить, вони в якомусь сенсі співпадають з політичними турбулентностями, їх і перечувають, і якось віддзеркалюють. А з іншого боку, ну такої буквальної дотичності, що там в 91-му році от ми здобули незалежність і водночас здобули сучасне мистецтво. Ну це абсурд. Не здобули. Здобули ми його якось так поступово, як і все. Власне, інша позиція є така, що ну давайте показувати 91-й рік і якісь там феномени, які дуже буквально передували йому. Що відрізає дуже великий пласт там якихось речей, десь, ну, наприклад, які створювали шестидесятники і які створювали митці в 70-ті роки, які, думка яких не співпадала завжди, не завжди співпадала з радянською владою. І тут я задалася питанням: окей, ну якщо ми говоримо про, грубо кажучи, мистецтво часів незалежності, мистецькі процеси, які йому передували безпосередньо, ну тобто неофіційно, грубо кажучи, мистецтво, або одеський концептуалізм, харківська школа фотографії, включаємо дисидентські практики шестидесятників, наприклад, то яким же чином ми тоді штучно відірвемо від всього цього ситуацію офіціозу соцреалістичного? Це породжує ситуацію такої величезної лакуни пам'яті, в якій ми живемо вже понад 2,5 десятиліття, і яка породжує дуже неоднозначну ситуацію, тому що я бачу, от, наприклад, у молодого покоління дослідників і митців надзвичайно високий інтерес до усього радянського, але при цьому це така Атлантида, яка затонула, яка дуже сильно міфологізується і на прочит навіть часом занадто міфологізуються. Тобто якісь речі абсолютно очевидні, банальні, вони в нашій колективній уяві стають набувати якісь взагалі химерних абсолютно масштабів. Тому мені захотіло, я подумала, що ну варто, власно кажучи, проговорити і ці питання, і питання радянського офіційного мистецтва хоча б коротко. Тим більше, що коли ми говоримо про українську постмодерністський живопис кінця 80-х, початку 90-х, то відповідно ми абсолютно розуміємо, що
що генетичною попередницею, генетичним попередником цього живопису, з яким, власне кажучи, покоління там українських трансавангардистів, наприклад, і сперечалося, але в принципі все одно це все породжено традицією соціалістичної такої гранд-картини і цією закартиненістю, яка досі переслідувала до нещодавно наше сучасне мистецтво, яке дуже багато дослідників називали і називають живописоцентричним. Так я зрозуміла, що треба обов'язково, звичайно, в якійсь формі проговорити цю тему, а починати дослідження соціалізму – це був би якийсь абсурд, як на півслові початок. Тому, відповідно, я дуже намагалася стриматися якось там до трипільської кераміки, якихось там Густомисла і Віщого Олега не докопатися. Але я зрозуміла, що, ну, власне кажучи, мабуть, що для того, щоб сформувати якусь послідовність сенсів, то нам треба дуже коротко проговорити послідовність феноменів, починаючи з зародження в нашій країні модернізму. І, власне кажучи, це проговорення просто навіть цих феноменів в одному ряду для мене є одним з найважливіших завдань мого дослідження. Тому що ми існуємо в ситуації, коли в нас є не пам'ять, а пам'яті різних поколінь, різних груп митців, різних формацій, різних, я не знаю, там гуртків і так далі, і тому подібне. Це все дуже важливо, я цього не заперечую, це все дійсно існує, але для того, щоб продовжувати рухатись далі і усвідомлювати себе як якусь певну культурну парадигму, нам потрібно розуміти певну і сталість, і тяглість нашої традиції. От, власне кажучи, це і підштовхнуло мене до того, що книжка стала такою от великою і почалася, власне кажучи, не з якоїсь там смерті Сталіна, наприклад, і від Лиги, а з часів початку 20-го сторіччя. От, власне, так. Дякую. Гаразд, Алісо, я маю тут можливість. А це як в театрі, все, що ти скажеш, будуть хлопати, так що не переживай. Я можу ще заспівати, але я дуже погано співаю. Так, головне, щоб в тебе не виросли зайві крила після цього, а тільки такі нормальні крила. Скажи, ми тільки вчора говорили про те, що дуже важлива роль того, хто пише, чи того, хто конструює якусь історію, це конструювання метафор і виразна метафора, яка є на обкладинці цієї книжки «Перманентна революція», вона народилася щойно тепер, чи це було питання твого проєкту загалом наскрізне? Як ти це прокоментуєш? Ну, взагалі, це довга історія. Взагалі, перманентна революція – це поняття з такого марксистського, звичайно, вокабуляру. І одноіменну книжку колись видав Леон Троцький. Я не можу сказати, що я наслідувала якусь методологію троцькізму у своєму дослідженні. Я, власне кажучи, використала цю назву радше як метафору постійної турбулентності, в якій знаходилася наша країна, ну якщо можна, вона ще не була навіть і країною нашою до того моменту, але оце постійна трансформація, постійний якийсь такий підйом і, власне, постійне прагнення і свободи, і змін, і якихось перетворень, яке породжує з одного боку дуже багато трагедій, особливо в 20-му сторіччі, просто неймовірних, і з іншого боку породжує неймовірно активну і цікаву культурну ситуацію, динамічну, яка і відображає цю власне кажучи, от безкінечність цього от пориву до свободи, а з іншого боку, ну і трагізм цих подій теж якось віддзеркалює. І, власне, я цю назву вибрала для ще тоді, коли я думала, що це буде виключно французьке видання, я вибрала її ще для, чесно кажучи, для західної аудиторії, тому що я думала, як зацікавити нами, власне кажучи, зовнішнього спостерігача, якому, як ми часто думаємо, що ми дуже цікаві зовнішньому світу, що ми такі просто унікальні, і це всім зрозуміло. Ну, багато подорожуючи, я, чесно кажучи, трохи розчарувалася в цій ідеї нашої такої безумовної
цікавості, вірніше, безумовної цікавості зовнішнього спостерігача до нас. І мені це дуже прикро, тому що я вважаю, що ми неймовірні, дуже цікаві і дуже унікальні в чомусь. І мені завжди хочеться це своїм співрозмовникам за межами нашої країни якось донести. І я от думала про якусь влучну метафору, мені здалося, що, от, наприклад, в західному світі, де всі протягом 20-го сторіччя так лише мріяли про революцію, ну, тобто, от, наприклад, в Франції, так би мовити, це все такий дуже міфологізований пласт, інтелектуалами, особливо французькими ця тема, а це, власне кажучи, стан нашої душі, стан нашої культури, і це стан нашої політичної реальності. І коли про нас думають іноді там десь в інших країнах, вони бачать лише якісь стереотипні речі, які дуже прикрі, дуже тупі дуже часто, і дуже обмежені, і дуже такі, ну, не цікаві нікому. Тобто там корупцію, якусь безкінечну цю, як це сказати, політичну оцю невизначеність, якісь там, я не знаю, стереотипи щодо українських красивих жінок, смачного борщу, і на цьому все там закінчується, і це просто неймовірно, неймовірно мене дратувало. І мені хотілося, от, власне кажучи, показати, що ви знаєте, поки ви, ну, про це говорили, ми в цьому жили. І цим ми цікаві, і цим ми можемо показати всій навіть Європі і світу приклад, культури і приклад суспільства, яке живе на вулкані вже протягом, я не знаю, скількох десятиліть, і при цьому виживає, при цьому має свою таку унікальну цікаву культуру і мистецтво. І це в світі сучасному, де відбувається четверта індустріальна революція, де відбувається, де людина вже апріорі має звикнути жити на вулкані, тому що все змінюється з сьогодні на завтра просто буквально. І я спостерігаю, що ми часом опиняємося більш адаптованими до цих змін зі своєю звичкою до катастрофи, ніж жителі золотого мільярду, які звикли, що в них там був все життя, якийсь там Ноель або там якісь Санта-Клаус, вони з цим живуть. А у нас декомунізували Діда Мороза, потім прийшов Санта-Клаус, потім Санта-Клаус, це вже зараз в громадянській війні з Святим Миколаєм, і всі вони співіснують в нашій колективній свідомості, якось ми з цим живемо і оперуємо от всі такі складні і невизначені реальності, де немає сталості, де немає якоїсь такої от визначеності і віри навіть в такі базові смішні речі. Тому от, власне, так. Але ти все рівно не відкрутишся, тому що не я один помічають у тобі лівацтво, та? Мені тут вчора написали лівак на картинці. Та? Дорошенко, я пригадую, реагував на твою виставку, ну, ти курувала виставку про мистецьку працю, він теж відразу сказав, ну це ж так дуже по-лівацьки, і ти весь час кажеш, та ні, це ні, не треба, я не дам. Але коли ти коментуєш ти книжку, коментуєш там, наприклад, на відео, ти теж говориш, ця книжка, я дослівно навіть цитую, це розповідь про суспільство. Ця книжка – це про соціальну тканину. Тобто, конкретно, коли ти зачіпаєш такі слова, то це показує, що в тебе все-таки є якийсь соціальний підхід, і ти дивишся на мистецтво не чисто з естетичного погляду. Прокоментуй це, будь ласка. Ну, я, чесно кажучи, зараз не готова дуже глибоко входити в дискусію щодо моїх політичних переконань. Ну, я не вважаю себе таким якимось радикальним. Це радше методологічно. Методологічно, так, мені в певному сенсі мені близька оптика, власне, соціально орієнтована, і так, мені дійсно цікаві соціальні процеси, і дійсно мені здається, що ситуація, в якій мистецький дискурс замкнений сам на собі, є дуже обмеженою і особисто мені не цікавою. Мені мистецтво заради мистецтва не завжди є цікавим. Мені цікаво, як мистецтво взаємодіє з суспільством, як воно з ним знаходиться в неоднозначних, складних зв'язках. І ця тема, вона просто, ну, вона однозначно, звичайно, якщо ти починаєш про це говорити в такому ключі, це маркується як ліва оптика, ну, в такому сенсі це можна сказати, що і так, я, звичайно, як будь-які люди, більшість людей, які функціонують в полі сучасного образотворчого мистецтва, звісно, більше тяжіють, мабуть, щодо лівої оптики, ніж до якоїсь там консервативно-правої позиції. Це, власне кажучи,
Я думаю, що, як це сказати, спадок, власне кажучи, нашого взагалі інфраструктури, феномену сучасного мистецтва як такого. В такому сенсі так, я, звісно, належу до цього поля якихось інтересів і діячів, але не більше того. Тому я не знаю, чесно кажучи. І це дуже добре показує, як ти дивишся на предмет, як ти його розпаковуєш. Я маю ще два питання, якщо дозволити, і далі ми дамо можливість людям питатися. Ти сама в одному відео сказала, що ти хотіла дуже намацати реперні точки. Ти можеш зараз окреслити, що це за реперні точки історії сучасного українського мистецтва? Ну, власне кажучи, я про це вже сказала так дуже коротко. Ну, ми можемо говорити, що головними, звичайно, реперними точками не лише там мистецтва, а мистецтва, як мені цікаво от в цьому, в даному випадку. І як це я інтерпретую в даному виданні, якщо ми говоримо про мистецтво і його якісь такі зв'язок з більш широким соціальним процесом, то, звичайно, такі дуже вагомі реперні точки – це політичні і соціальні суттєві турбулентності, які відбулися на території нашої країни протягом 20-го та початку 21-го століття. Це очевидно, це там 1917 рік, як би ми це не називали. Я, чесно кажучи, давно не стикалася, власне кажучи, з історією, такою просто класичною історією і її методологією. Я от для себе з інтересом з'ясувала, наскільки багато неоднозначності навіть у термінології сучасній, тому як ми певні події нашої історії трактуємо, і наскільки багато невизначеності і відсутність консенсусу, яка породжує чергові якісь там непорозуміння, тому що навіть те, як ми будемо називати події там 1917 року, потім військові дії на території України, які відбувалися після цих подій і так далі, тому подібно, це вже формує певну точку зору. Це дуже все цікаво, але мене більше цікавили самі процеси і самі події. І, власне кажучи, я намагалася якось інтуїтивно вибирати ті слова, які мені здавалися для опису цих подій більш релевантними. Потім це, звичайно, власне кажучи, утопічний етап ще часткової закоханості культурних діячів в комуністичний проєкт, який це ми спостерігаємо в 20-ті роки, коли ще люди не зрозуміли, власне кажучи, сутності тоталітаризму, і коли тоталітаризм ще як такий не постав, і було велика кількість і мистецьких, і культурних процесів, які співпадали з цим. Потім це, звичайно, власне кажучи, сталінізм, це велика, я не знаю, Друга світова війна, це, власне, смерть Сталіна, яка дозволила культурі якось трошки вийти з цього страшного кута глухого тоталітарної оптики, це, власне кажучи, розпад Радянського Союзу, це потім, власне кажучи, Помаранчева революція, Майдан, тобто це всі такі речі, які очевидні. Ну, поза тим, ми, звичайно, розуміємо, що мистецька тканина, вона знову ж таки повністю з цим не співпадає, тому що ще для мистецтва дуже важливим є оця зміна оптики, яка відбувається з зародженням модернізму, який зароджується на, власне кажучи, в дуже цікавій соціальній ситуації, коли відбувається з одного боку там масовізація суспільства, там відбувається дуже сильний ривок індустрії і так далі, а з іншого боку винайдення фотографії, її вже побутування як такого дуже абсолютно поширеного жанру ставить такі виклики перед мистецтвом, з якими неможливо, ну там просто на них однозначно неможливо відповідати. Ти не можеш продовжувати робити красиві академічні пейзажі в ситуації, коли камера все більше і більше вдосконалюється і може це робити краще за тебе. А як митець ти ставиш собі питання, про що я маю говорити. Це, звичайно, для мистецтва був величезний шок, величезний стрес. Звичайно, для мистецтва Перша світова війна була неймовірним стресом. Про це можна дуже довго говорити, чесно кажучи. Про це можна цілий, я думаю, що курс лекцій прочитати про зв'язок у цих реперних точок історії мистецтва. І це неймовірно цікаво, тому що навіть в якихось часом непомітних речах, як якісь оці травми і драми, і зміни, і вони провокують зміни і оптики, і естетики, запиту на інше мистецтво, і запиту на зміну естетики, і це неймовірно цікаво.
Останнє моє запитання, воно трошки теж методологічне, але воно теж стосується людей, деякі з них сидять тут навіть в залі, яких я не міг оминути в цьому контексті. В сучасній історіографії дуже продуктивний метод дивитися, наприклад, як взаємодіє суспільна структура і індивідуум, якого там агентність ми намагаємося проявити, і дивитися, як його агентність, ну, конфліктує, чи входить, чи змінює систему. І для мене, наприклад, ну, дуже показовою була, я майже її застав історію приїзду Онуха до Львова, і як він змінює весь погляд, фокус на українське мистецтво, витягуючи деяких людей, везучи їх не в Москву, а на Захід, і роблячи, ну, якби контрхвилю, тобто українське мистецтво тоді фреймується, так? Тобто як Южно-Руська волна і Онух, який тут є, один з живих діячів, який зробив так, що волна не зовсім звучить як волна. Так? Тобто він якби додав оцей інший голос, називавши українське мистецтво сліпами Європи, теж використовуючи метафору, які ти робиш в даному випадку. Моє питання, якщо конкретніше, це як ти вибираєш агентів, які в реперних точках щось змінюють, хто ці агенти? І як ти дивишся на таких агентів, як, наприклад, Єжи Онух? Знову ж таки, я не є великою радянською енциклопедією, і я не є якимось там Господом Богом, який когось обирає, або робить комусь там, ставить однозначний діагноз, або чи таке інше. Я дуже прошу не ставитись отак от дуже серйозно до того, чим я займаюся. Я займаюся, власне кажучи, частково літературною справою. Я написала публіцистичний роман про українське мистецтво. Будь ласка, сприймайте це так, не сприймайте це як якісь там, я не знаю, історію хвороби, чи там, я не знаю, там якісь кримінальну там справу, чи щось таке. Ну, тобто це однозначно таким не є. Я намагалася бути вільною, я намагалася бути цікавою, я намагалася зробити таку історію, яка, ну, по-перше, бути чесною з собою і з процесом. По-друге, зробити все, що від мене залежало, щоб охопити якісь речі, які особисто мені цікаві, щоб про них цікаво розказати, щоб дати привід для інших дослідників, які б, можливо, більш методичні, якісь системні, ніж я. Тому що мені цікаві інші речі, мені цікаве життя, мені цікавий процес, мені не цікава методологія і наукова така гіпернауковість, така аж прямо гранітна, залізобетонна. Тобто я намагаюся максимально від цього відійти у своїй книзі. Я, власне кажучи, вибирала тих агентів змін, яких я бачила, які мені були цікаві, в тому числі і от присутнього тут пана Онуха. У мене велика є там епізод про виставку, наприклад, «Бренд український», про яку я більше знаю, тому що я особисто її відвідувала і була великим фанатом цього проєкту, про перепитиї там з вибором першого павільйону на Венеційській бієнале, там, в якій теж брав участь, власне кажучи, пан Онух, але в якому там перемогла, знову ж таки, інша трохи формація митців. І я намагалася бути максимально нейтральною, тобто у мене не є критичне дослідження, і в мене не є, я не робила собі спробу всіх розставити по поличках і розкритикувати, чи якимось чином, я не знаю, дати кожному оцінку. Я намагалася розказати історію, розказати процес, а далі вже там можна вглиб йти по кожній чи з фрагменту цієї історії, і можна писати якісь критичні дослідження. Ну, я не ставила собі такі питання. Я написала там лише про тих, наприклад, діячів мистецтва, які цікавлять особисто мене. Або я намагалася, ну, тобто, грубо кажучи, показати якусь панораму. Все вмістити було нереально, чесно кажучи. Так, можна було методологію якось трошки підрихтувати. Я вже зараз зрозумію, апостеріорі, постфактом, коли це все написано, я розумію, що можна було б зробити. Ну, або я був такий розумний, як моя жінка опісля. Так що я йшла шляхом емпіричним. Я йшла шляхом від того, що мені хотілося щось зробити, мені б хотілося про щось розказати, і потім я вже це мапувала там часто ситуативно, часто в мене просто не вистачало часу, тому що ми це все, ну, власне кажучи, це була все така абсолютно, як це сказати, ініціатива спонтанна, і, власне кажучи, ну, я сама не думала, що я застрягну так надовго в цьому проєкті, і ми закінчували все неймовірно в стислі сроки, коли наді мною
давили ці дедлайни Українського культурного фонду. Спасибі їм велике за те, що вони нам взагалі дали можливість. Ну тому що насправді, якщо на тебе не давить дедлайн, то ти як будь-яка творча людина ніколи нічого не закінчиш. А будеш все життя там ще думати, а от можемо вже от так можна було, там, а там от ще того можна. Я вже навіть вчора, коли запрошувала людей до себе на презентацію в Київ, я зрозуміла, що от, наприклад, про одну не будемо називати імен. Я знайшла таку просто прогалину величезну. Зрозуміла, боже, цю людину, мабуть, треба не кликати на презентацію, тому що це просто взагалі фейл, епік. Тому що зрозуміло, що все це відкритий процес. Це все відкрита така історія. І це не історія з великої літери. Це початок розмови про якісь теми. Це початок і спроба там все зв'язати там якось так дуже, дуже умовно. Відповідно, так це і все і є. І у мене була просто такий досвід. Я говорила з одною викладачкою з Києва, професоркою культурології. І я їй жалілася, кажу, я от все переживаю, що там все буде недосконало, там чогось того не вистачає, того забула, того не включила і так далі. Вона каже, Аліса, ти не переживай, ти видай перше видання, і хай воно хоч якось буде, тому що вже потім додавати і щось там трошки підправити легше, ніж просто на півдороги все кинути і забути, тому що так дуже часто теж буває. Тому я намагалася закінчити все в тих формах, в яких це нам життя, власне кажучи, дозволяло. Гаразд, ми можемо задавати більш пухнасті питання. Будь ласка, якщо є бажаючі, хто хоче почати. Ми будемо тут раді збирати відповіді. Так, будь ласка. У мене є два питання. Я вам буду давати мікрофон, бо це пише і воно хоче звук. Окей, у мене є два питання. Перше питання, коли ви писали книгу, якого читача ви собі уявляли? І друге питання, що мав би цей читач зробити після прочитання вашої книги? Якщо в випадку з французьким читачем зрозуміло, що він забули про ті борщі і так далі, а що буде про українські читачі? Ні, борщі – це прекрасно, просто щоб тільки не борщем єдиним. Справа в тому, що я дуже чітко уявляла собі насправді свого читача, тому що цим читачем була я в 2002 році, коли я прийшла в сучасне українське мистецтво. Тому що я навчалася в Києво-Могилянській академії, і, власне кажучи, мала культурологічний дуже серйозний бекграунд, але я не вивчала, власне, історію мистецтва як таку. Ну, тобто я вивчала її там в якихось формах, там, я не знаю, про відродження високе і так далі, але якісь феномени там 20-го сторіччя ми не вивчали. І особливо ми, звичайно, ніяк не стикалися з історією українського мистецтва сучасного. І я прийшла в галерею майже випадково, так сталися обставини, у мене якийсь зародився інтерес до цих всіх феноменів. І я прийшла повним неофітом, повним. Мені було це дуже цікаво, але я дуже важко розуміла, я дуже швидко зрозуміла якихось, хто такі три людини, які мене оточували безпосередньо, але в якій я знаходжуся культурній ситуації і парадигмі, мені було абсолютно якийсь час незрозуміло. І навколо мене всі рісніло все якимось абсолютно незрозумілими прізвищами. І всі думали, що так як я була дуже молода дівчинка, мені було 20 років, і всі думали, що так як я працюю в галереї сучасного мистецтва, я маю все одно, тобто я вже виявилася раптом таким людиною, до якої всі зверталися, так нібито вона все знає. І мені говорили, Борис Михайлов, він кращий, ніж, я не знаю, Сергій Братков. І я стояла і думала, окей, це прекрасно. Або мені хтось там казав, а от одеський концептуалізм, навпаки. І я розуміла, що я просто в цьому тону насправді. Ну не те, що тону, і у мене вистачало насправді якогось оперативного, мабуть, що просто базового культурного бекграунду, щоб імітувати якусь освіченість і просто принаймні не демонструвати відверто того, що я нічого не знаю про це. Але мені було дуже прикро, і було дуже так незручно, і було дуже некомфортно насправді. І мені було дуже цікаво.
по великому рахунку, тому що ми робили якісь виставки, я через ці виставки вже дізнавалася все нові і нові імена. Я дізналася, що в Харкові там, не знаю, Сергій Солонський, наприклад. Я дізнавалася там про якісь феномени інші. Але цих виставок, по-перше, було мало, по-друге, я не дуже довго в галереї працювала, тому в мене зайняло дуже довгий час, насправді, оце самоосвіта і якісь принаймні для себе спроба зрозуміти, з чим же ж я, власне кажучи, маю справу. І коли я робила це, ну, власне кажучи, це видання, мені хотілося, щоб такі люди, як я, колись, або не обов'язково, щоб їм всім по 20 років, вони там з Києво-Могилянської академії, але просто люди, яким цікаве мистецтво українське, але вони, може, не зовсім розуміють його, як стало традицією, і не зовсім розуміють, хто і що, і куди, і як, щоб вони мали якусь таку дуже надихаючу дорожню карту. Тому мені дуже було важливо, щоб це було не гіпернауково і не відлякнуло читача, який би, можливо, в якійсь такій термінології міг би просто там заблукати і перестати читати через те, що йому було б, можливо, дуже важко оперувати з цим словником. Тому я, власне кажучи, намагалася дуже полегшити і мову, і форму висловлення. Це така дуже популярна і пропедевтична історія, а не наукове видання академічне. Моя колега має мікрофон. Я не знаю, чи я буду мати питання, але все ж таки, коли мене тут пару разів вже, я називаю її Жан. Про мене сказано. Перше, я тебе вітаю. Я вам дуже дякую. Я дуже рада, що ви сьогодні тут з нами. Це прямо таке збіг обставин історичний. Я тільки почув, що ти будеш у Львові. Випадково я є у Львові, я не міг подумати інакше. Справді, я дуже радий, що ти це зробила, що це з'явилося. І відразу мушу сказати публічно mea culpa, maxima culpa. І що я про це хочу сказати? Я присутній якби в сучасному українському мистецтві, чи в коло того з 91-го року, приблизно до 2010-го, коли я вже з України виїхав. І 7 років я був директором Центру сучасного мистецтва Сороса. І навіть не так давно, бо я думаю років тому два, я пішов на розмову ще туди з директором Фонду відродження паном Бестрицьким, і ми собі гарно поговорили, і він мені сказав: окей, то я даю тобі 30 тисяч доларів, щоб видати матеріали Центру сучасного мистецтва. Туди я звернувся до моїх колег Олесі, Юлі, і сказав: дівчата, маємо на початок 30 тисяч доларів, треба це зробити. Від того часу пройшло років 3. Справа не діється. В чому річ? Я розумію, чому ти книжку таку зробила, яка вона є. Все в порядку, все нормально. Проблема дуже важлива в Україні то що називається primary sources. Їх просто... Я розумію, що потенційні помилки, я зараз тобі про помилки скажу, бо це важливо, щоб зрозуміти, в чому річ. Що коли не маємо primary sources, тобто таких документів часу просто, як це було створено, як це було зроблено, то все пізніше відбувається на так звану BBC, баба бабі сказала. Так? Тобто не можна того в ніякий спосіб верифікувати. І це не тільки могла бути твоя проблема, і певно була, або ти певних речей. Самі носії інформації дуже часто або не пам'ятають, що відбувалося, або дуже часто абсолютно свідомо дають якусь інформацію, яка от на даний момент їм здається, що було так. А ти можеш навіть знати, що було не так, але що робити? Парадокс того, як тому я кажу mea culpa, бо як іде про це сучасного мистецтва Сороса, є все задокументовано. Існують документи, які просто можна підняти, оформити і видати. І виходить на це, що замість відпочивати собі на пенсії, прийде мені сісти і це зробити, бо видно, що в Україні мало кого це цікавить. А це дуже важливе, бо це мало вплив на багато різних речей. Друге, справа назви. Коли я почув, що це перманентна революція, я сказав,
z mojej toczki zoru, ja dywuję na C, jak na czysto marketingowy рух. Мені здається, твоя виставка називалася також «Перманентна революція». Ми насправді назвали виставку вже тоді, коли готувалася книжка. І... Розумію, ну, але в кожному разі така назва з'явилася, так? Так, так. І що я хочу сказати? Ну, вона, очевидно, є з маркетингової точки зору дуже добра. Ну, я вважаю, що вона є фальшива. So many men, so many minds. Зараз скажу. Тобто, багато людей говорить про, я не можу згадати, бо це очевидно діапазон, який ти маєш в тій книжці від модернізму до нині, це окремо. І я кажу про сучасність. Багато людей говорить, що в Україні відбувається перманентна революція, це є абсолютною неправдою. І всі про це знають, всі це розуміють. Але собі граємо, бо це дуже ефектне. А спеціально це дуже ефектне з точки зору Заходу. Так як говориться, що Україна – це країна корупції, ну, можна говорити, що Україна – країна перманентної революції. Тобто в тому сенсі, ну, вона гарна, та метафора, вона з маркетингової точки зору абсолютно first class, натомість вона фальшива. Ну, окей, то моя рефлексія. Третя річ. Я зовсім випадково мушу тобі сказати, бо я, очевидно, не читав тої книжки, то я не можу ніяких тих, але відкрив. Так сталося, відкрив в тому моменті, так цик, і відкрилося в тому моменті, коли починаєш писати про початок репу. Да? І ти кажеш, що за однею з версій то почалося так. Є тільки одна версія. Ні, я знаю, що другу версію. Але я можу відразу сказати, друга версія є не. Ні, друга версія, що до вас, так і до вас сама прийшла тільки Ксюша Гнилицька. Ні. Ну я скажу, яка була. Як це справді було. Прийшов Кузнєцов. Да, я теж цю версію знаю. Разом з Лесею Хоменко. Оцей версій. Другий. Тобто знову фактаж. Кузнєцов не був одиноким з репістів, який до цього часу був презентований в Центрі сучасного мистецтва. Свою персональну виставку мала Лада Наконечна. Я навіть цього не знала. Ну, власне, це такі мінімальні речі, але коли я кажу, можу відкрити і знайти такі... З тих матеріалів, які були мені доступні, я знайшла про виставку Володя, тим більше, що я пам'ятала, що він виставлявся. Щоб було цікаво, Володя не мав персональної виставки, тільки це був такий дует. Володя і Іван, як же він називається? Базак. Базак, той, що в Берліні живе. Їх було двох. Так, ну просто вона була дуже запам'яталася, ця презентація. Натомість Лада Наконечна була індивідуально. Крім того, Гнилицька приймала участь в виставці, групова виставка студентів, в якій вона приймала участь. Очевидно, це трошки інакше. Але це також було до репу. То такі дрібнички, очевидно, але це показує, як важливе то, що я кажу, є ті primary sources, які треба просто підняти, упорядковувати і на них туди вже писати то, що ми кажемо. Тому що є насправді велика проблема в таких оглядових дослідженнях, як моє, тому що насправді, якщо займатися сугубо архівною дослідницькою роботою по кожному з етапів, в цьому можна просто потонути, чесно кажучи. Тому, відповідно, звичайно, мені було дуже важливо якось і обмежити час, які я витрачала на це дослідження. Я працювала переважно або з готовими ресурсами, або, як ви пам'ятаєте, до вас зверталася по якісь там роз'яснення щодо якихось нюансів історичних там і так далі. З перших вуст це намагалася все перевірити так. Але, звичайно, брак першоджерел дуже очевидний. В такому сенсі я можу сказати, що, ну, звичайно, дуже велику роботу провела команда Одеського центру Соросу, коли вони видали тоді ще по гарячих слідах в 2002 чи 2001 році в книжку «Портфоліо», яка здавалася, ну що там то «Портфоліо», невеличке видання, але воно має дуже історичне велике значення. Я вас закликаю, якщо хтось із присутніх займається культурними проектами, будь ласка, не нехтуйте каталогами. Ми дуже часто, знаєте, вміли готувати та не вміли подавати. Ми дуже часто думаємо, що зробити культурну подію – це все, от і можна вже далі там типу відпочивати на лаврах. Але от наша невідрефлексованість, наше оце вічне ігнорування
кодифікації, якоїсь систематизації інформації. Воно все формулює ситуацію, коли вже навіть зараз важко часом відновити якісь події, які дуже недавно були, чесно кажучи. Дуже смішно в цьому сенсі функціонує інтернет. Тому що коли він з'явився, нам здавалося, що зрештою це вже ота всесвітня бібліотека, яка все буде пам'ятати, але вже от, ну, настільки ненадійного джерела, як інтернет, просто я не знаю. Навіть за той час, коли я готувала цю книжку, половина посилань, якими я користувалася, мені потім коректор вже казала: «Аліса, вони просто вже не працюють». Ці сайти просто кудись позникали, хтось перестав платити за хостинг, хтось перестав там, я не знаю, що робити, ну, коротше кажучи, вони просто кудись зникли, і їх вже немає, тобто, і це маленькі там якісь шматочки, тому треба, мабуть, я не знаю, чи на граніті вибивати, чи що робити, но суть в тому, що це дійсно велике питання, і я з вами абсолютно погоджуюся, я абсолютно усвідомлюю, що можуть бути неточності, що можуть бути якісь речі, я намагалася бути максимально відповідальною щодо факт-чеку, я перевіряла інформацію. Ну, як ви розумієте, одній людині перевірити інформацію за 150 років часом дуже важко в тих умовах, тим більше хронологічних, яких ми існували. З іншого боку, я залучила колектив наукових редакторів, але всі ми люди, зрозуміло, що всі ми, це все людський фактор. У мене є три редактори. Це є Оксана Баршинова, завідувачка відділом 20-го сторіччя Національного художнього музею. Для мене дуже важливо було, що вона долучилася до цієї справи, тому що, ну, на мій погляд, ну, у нас мало, насправді, фахівців таких узагальнюючих. У нас є люди, які пишуть про якісь вузькі теми, так, щоб прямо охопити якийсь великий проміжок, то це таких людей дуже мало. Так само я звернулася до Костянтина Акінші, куратора, з яким я останнім часом багато працюю, історика мистецтва, який знається на модернізмі і авангарді. І я залучала Олександра Соловйова, мого колегу, з якими дуже багато років працювали в мистецькому арсеналі. Вони всі читали книжку, вони багато насправді якихось корекцій зробили, але зрозуміло, що, ну, ідеально, мабуть, що була б колективна коректура Фейсбук. У нас Фейсбук все знає, там що не викинь, всі одразу там все долучаються. Я прекрасно розумію, що і в якихось, ну, можливо, там, я не знаю, ми намагалися зробити так, щоб принаймні фактологічно максимально себе убезпечити і убезпечити читачів від якихось помилок. Але я зараз заздалегідь перепрошую, може щось закралося, звісно. І я дуже вас закликаю дійсно систематизувати інформацію про ті проекти і про ті речі, якими ви займаєтесь, тому що це біда. Но з іншого боку, я от все забуваю сказати, насправді оду нашим мистецтвознавцям, тому що коли я починала цим займатися, мені здавалося, що взагалі нічого не написано. Я зрештою зрозуміла, що насправді за останні там навіть там 15 років нашими нещасними мистецтвознавцями, які існують майже на межі взагалі людського виживання, було дуже багато всього зроблено. І це несправедливо казати, коли ми говоримо, ми весь час говоримо про художників, що художники такі круті, що у нас таке круте мистецтво. Але насправді весь цей час у нас існував цілий пул фахівців, які часто дуже одне одного навіть там не переварюють. Але у нас є дуже великий пул людей, які за якісь просто смішні, я не знаю, за гонорар, чи просто на ентузіазмі, чи просто з якоїсь любові до мистецтва, всі ці роки писали і описали насправді дуже багато, майже все. Ну, майже про всі феномени українські, якісь розвідки існують. Вони можуть бути кращі, вони можуть бути гірші, вони можуть бути... Ну, там, наприклад, от я особисто не знайшла якісних статей про український суворий стиль, і чи взагалі він був в Україні, і в якій формі, що там існувала це ситуація дуже жорсткої цензури, це дуже цікава тема. Я особисто якихось таких ґрунтовних розвідок на цю тему не знайшла. Я можу сказати, що на всі решту тем, якими я займалася, я знайшла дуже цікаву літературу, дуже корисну. І я хочу подякувати в першу чергу всім тим людям, які протягом цих буремних років, після вже смерті мистецтвознавства, як такої, власне кажучи, оплачуваної нормально професії, або може і ненародження в нашій країні, які всі ці роки займалися тим, що писали, тим, що цікавилися, тим, що були небайдужі. Чи є ще запитання? Ми далеко не відпускаємо мікрофон з цієї частини залу. Я кажу, знову ж таки, дякую, бо просто погортавши книгу, читати хочеться і дивитися також хочеться.
І от тільки погортавши, перше моє враження було, що це справді книжка з сюжетом, з інтелектуальним сюжетом. А сюжет дозволяє певні речі включити, виключити, але треба розуміти, яка логіка цього сюжету. Так? Жоден сюжет не претендує на те, що він розказує всю історію з великої літери, але тим він і цікавий, тим він інтригує. Разом з тим, для мене цікаві певні межі, які тут є. От мені дуже приємно, що там є окрема частина про багатокультурну мозаїку.